Ми продовжуємо ефір ток-шоу «Код інформації». Разом з нами в цій годині Сергій Биков, політичний консультант. Вітаємо, пане Сергію. Доброго вечора. Добрий день. І одразу до важливих тем України та світу. Понад 111 тисяч. Саме стільки воєнних злочинів зареєстрували в Офісі Генерального прокурора з 24 лютого 2022 року. Крім того, за офіційними даними ювенальних прокурорів, 1647 дітей постраждали унаслідок агресії РФ. Та ці цифри не остаточні, адже там, де тривають активні бойові дії, робота ще попереду. Тим часом світові політики наголошують на важливості створення спецтрибуналу для російських воєнних злочинців. Про це в ефірі Ukraine World News повідомила народна депутатка України, керівниця постійної делегації в парламентській асамблеї Ради Європи Марія Мезенцева за підсумками другого парламентського саміту Кримської платформи. Дуже хочеться відмітити дійсно підтримку формули миру президента Зеленського. Конкретно деякі спікери наголошували окремо на створенні спецтрибуналу за злочин агресії, адже Європейський суд з прав людини після 8-річного слухання кейсу «Україна проти Росії» встановив в Страсбурзі, що агресія почалася саме з лютого місяця з півострова Криму в 2014 році. Це надасть нам, як державі Україна, можливість продовжувати піднімати питання про створення спецтрибуналу і його терміну дії, тобто з лютого 2014-го по сьогодні, адже ця агресія щоденно приносить додаткові воєнні злочини, які вимірюються вже десятками сотень, це майже 108 тисяч Офіс Генпрокурора України зареєстрував таких злочинів на всій території. Ось тут важливий акцент, насправді, порушує Марія Мезенцева, кажучи про те, що спецтрибунал потрібен, щоб дослідити і винести вироки за воєнними злочинами Росії, які були ще з 2014 року. Але ж ми розуміємо, що це 8 років ось тих бойових дій, які не припинялися, вже навіть майже 9. Як довго може такий спецтрибунал, якщо він буде створений, розглядати всі епізоди, починаючи з 2014 року? Чи не буде він тривати 20 років? Якщо чесно говорити, то 20 років для спецтрибуналу – це не такий великий проміжок часу. Трибунал по геноциді у Руанді завершився тільки після вже 2000 року, здається, у 2012 чи 2014 роках. Зважаючи на те, що це було ще у минулому сторіччі, як то кажуть, наприкінці, але все ж таки у минулому сторіччі. Тобто, спеціальний трибунал дійсно має розглянути усі воєнні злочини Російської Федерації проти нашої держави. І абсолютно вірно говорить Марія Мезенцева, що агресія безпосередня воєнна кінетичними засобами, вона розпочалась з незаконної окупації Автономної Республіки Крим. І саме відтоді нам необхідно рахувати злочини агресії проти України. Але 111 тисяч зареєстрованих воєнних злочинів. Ну, я навіть... Тільки з лютого 22-го. Так, я не можу навіть собі уявити таку кількість. Скільки нам знадобиться людей, якщо ми добре вже ми про час не будемо говорити, скільки знадобиться людей і ресурсів для того, щоб розслідувати і довести їх до кінця? Офіс Генерального прокурора активно працює над цим питанням. Плюс в Україні відкрито Офіс Міжнародного кримінального суду. Також їхні прокурори працюють в Україні для того, щоб розслідувати злочини агресії. І усі воєнні злочини, які йдуть паралельно з російською воєнною агресією. Тобто це дійсно велика кількість різноманітних злочинів. І їх необхідно всі буде довести до логічного завершення і притягнути винних до відповідальності. Найголовніше тут, безумовно, відповідальність Путіна, але, знову ж таки, міжнародне право на сьогодні, на жаль, поки що залишає певний імунітет для окремих посадовців, для президентів, для міністрів закордонних справ, для очільників урядів. На жаль, поки не дійшли згоди, яким чином притягнути цих осіб до безпосередньої відповідальності. Але я впевнений, що в процесі таке рішення знайдуть. А в чому складність полягає? Я думаю, що тут про складність необхідно більше говорити з парламентарями, які перебувають у безпосередній комунікації та напрацьовують дорожню карту
роботи цього спеціального трибуналу. Ну і знову ж таки з нашими дипломатами. Тут більше вам вони допоможуть, які безпосередньо люди, які безпосередньо у цьому процесі. А взагалі, тобто, от зі слів Марії Мезенцевої, чи можемо ми зробити висновок, що змінилася загальна тональність от депутатів Європейського парламенту щодо депутатів парламентської асамблеї Ради Європи щодо створення саме спецтрибуналу? Тому що ми пам'ятаємо, що були різні думки з цього приводу. Чи потрібен він взагалі, як він має виглядати? Насправді, після 24 лютого 2022 року країни цивілізованого світу, вони стоять на одній позиції, що Україна має перемогти у цій війні, і Україна страждає від зовнішньої збройної агресії з боку Російської Федерації. І члени парламентської асамблеї Ради Європи, вони тут не вигадують якогось велосипеда, вибачте. І знову ж таки, парламентська асамблея Ради Європи – це не Рада Європи, це не Європарламент, це депутати національних парламентів, які разом об'єдналися у Раді Європи. Тобто це безпосередньо ті народні депутати тих окремих країн, які представляють цю державу у Раді Європи. І тут можна говорити про те, що показник підтримки українських ініціатив і українського порядку денного з боку Парламентської асамблеї Ради Європи говорить про підтримку українських ініціатив і на рівні національних парламентів цих держав. І більше того, ще один важливий момент, коли Парламентська асамблея Ради Європи ухвалює те чи інше рішення, ті депутати, які представлені у Парламентській асамблеї, вони приїздять назад до своїх держав, і вони виступають ключовими, якщо дозволити, лобістами прийняття аналогічних рішень на рівні національних парламентів і впровадження цих рішень. І якщо ми подивимося за ключовими у ключових там зсувах на користь України, свою першу роль грала саме Парламентська асамблея Ради Європи. Стосовно наскільки це може бути поворотним моментом в створенні спеціального трибуналу, те, що відтепер, наскільки розумію, ми будемо рахувати всі воєнні злочини з 2014 року. Це, очевидно, що додасть роботи усім правоохоронним органам, слідчим органам, перепрошую. Але чи може це якось повпливати на хід війни або на закінчення її? Найголовніше, що притягувати винуватих до відповідальності, вже якщо ми говоримо про топ-посадовців, а не звичайних російських злочинців, яких і так і сьогодні вже притягують до відповідальності. У нас є ціла низка вироків проти російських військових, які засуджені, які навіть вже відбувають покарання. На території України? На території України, так. Але притягнення до відповідальності на цьому спеціальному трибуналі саме топ-посадовців відбудеться вже після нашої перемоги. І ми маємо це чітко розуміти, що поки триває війна, будуть ці йти розслідування, будуть фіксуватись нові російські злочини. Але притягати до відповідальності саме тих, хто віддавав накази, будуть вже після нашої перемоги. Знову ж таки, Нюрнберзький трибунал, він розпочався тільки після завершення Другої світової війни, тільки після капітуляції Німеччини. Вибачте, після завершення Другої світової, після капітуляції Німеччини. До цього це було абсолютно неможливо проводити. Що ж, далі ще одна важлива тема. Тут ми теж залучимо ще одного експерта. Три тижні без спікера. Про український кандидат у спікери Палати представників американського конгресу Том Еммер відмовився від участі у боротьбі за посаду. Тому сьогодні нижня палата парламенту США вже вкотре намагатиметься обрати третю особу держави. І тут головним претендентом є конгресмен від Луїзіани Майк Джонсон. Чим його кандидатура небезпечна для України і загалом, наскільки нам важливо знати, хто очолить парламент Сполучених Штатів, розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Привіт, Андрію. Вітаю, друзі. Ну, хто би міг подумати, що нині в американському парламенті, зокрема Палаті представників, буде відбуватись процес, який свого часу в Україні назвали ємним словом спікеріада.
Щось таке занадто тривале, схоже на телевізійний серіал із пристрастями та несподіваним сюжетом. А сюжет тут справді непрогнозований. Власне, от українські ЗМІ навіть вже проголосили приємну нам новину, що кандидатом на посаду спікера Палати Республіканська партія обрала цілком проукраїнського Тома Емера. Але не встигли ми як слід пролайкати це повідомлення у соцмережах, як виявилося, рано раділи. Боротьба за головне крісло Конгресу триває і не на нашу користь. Але давай відмотаємо цю кіноплівку. На початку жовтня Палата представників відправила у відставку спікера Кевіна Маккарті, власне, вперше в американській історії. А оскільки більшість у нижній палаті парламенту контролюють республіканці, то вони і мали висунути нового кандидата на посаду голови. І тут почалося те, що сигналізувало про глибоку кризу всередині самої республіканської партії, а фактично її поділ на дві різні політичні сили – поміркованих центристів та ультраправих, контрольованих екс-президентом Трампом. Їх так часто і називають «група МАГА» від слогану «Make America Great Again». Цей поділ призводить до того, що одна група категорично не сприймає кандидатів від іншої. І помітно це ще на етапі висунення кандидата на конференції Республіканської партії. Ще до того, як кандидатуру винесуть на голосування в залі Конгресу. Найбільше на собі це відчув великий прихильник Трампа Джим Джордан. Тричі він виставляв свою кандидатуру і провалювався вже на загальному голосуванні. Адже для успіху під час офіційних виборів спікера кандидату потрібно забезпечити мінімум 217 голосів. Зрозуміло, жодного голосу республіканцям не дадуть демократи. У них є свій стабільний кандидат Хакім Джефріс, якому для перемоги не вистачає загалом кількості демократів у Палаті представників. Зокрема, лідер демократів так прокоментував оці драматичні події у Палаті представників. Крайні республіканці МАГА зламали Конгрес. Американський народ платить ціну. Ми повинні йти двопартійним шляхом і перезапустити роботу Палати представників. Тут варто згадати, що до кількох спроб Джордана посісти крісло, або, як кажуть в США, отримати молоток спікера, було і висування Стіва Скаліза. Він переміг у голосуванні серед членів партії, але зняв кандидатуру до винесення її в зал Палати представників. Очевидно, розуміючи, що потрібні 217 голосів, він не набере. І цю ж історію повторив конгресмен від Міннесоти Том Емер. Щойно він переміг усіх інших кандидатів від республіканської партії, як відмовився від номінації на спікера. Очевидно, з тієї ж причини відсутності гарантованих голосів однопартійців. І це доволі погана для нас новина. Адже, мабуть, з усіх інших кандидатів Емер був чи не найбільш проукраїнським. Сервіс «Республіканці для України», який аналізує голосування кожного конгресмена за рішення на підтримку України, дає Емеру оцінку «чудова». А ось Майк Джонсон, який лишається чинним кандидатом від партії, тут має оцінку підтримки нашої держави «дуже слабка». Він свого часу голосував лише за закон про ленд-ліз, проігнорувавши всі інші життєво важливі для нас рішення. От саме це і пояснює, чому ми виявляємо такий інтерес до американської спікеріади. Адже від стабільної роботи Конгресу і не менш стабільної підтримки України обома палатами та обома партіями і залежить виділення нам фінансової та військової допомоги. Особливо зараз, коли Білий Дім подав запит на 100 мільярдів доларів, де для України зарезервовано майже 60%, а без спікера пропозиції Байдена не можуть навіть винести на голосування. Чергова серія американської спікеріади із голосуванням за Джонсона має відбутися сьогодні, 25 жовтня. Колеги? Андрію, дякуємо тобі за таку важливу інформацію. Стежимо за тим, що відбувається в Конгресі Сполучених Штатів. Стежимо
за тим, який буде новий спікер, чи буде він обраний сьогодні. Андрій Матвієв, аналітик Ukraine World News, був з нами на зв'язку і розповідав про спікеріаду у Сполучених Штатах. Ось так несподівано українське слово «спікеріада» тепер можемо застосувати і до того, що відбувається в Сполучених Штатах. А якщо от без жартів, бачили, Джим Джордан не пройшов, Том Емер сам відмовився. Що буде з цим наступним кандидатом? Чи можемо ми прогнозувати, що вже сьогодні за нього можуть проголосувати? Голосувати так чи інакше будуть, і розглядати його кандидатуру будуть, а чи затвердять, це вже залежить від відповідних депутатів. І точно не від нас. Ну, я досить скептично ставлюсь до оцінок іноземних політиків, як проукраїнські або не проукраїнські. Будь-який американський політик, він має бути перш за все проамериканським і відповідати, і відповідати тим бажанням, які висловлюють його виборці. І єдині, перед ким він відповідає, це перед своїми виборцями. Подобається нам це чи не подобається. На щастя, в нас є двопартійна підтримка як республіканської, так і демократичної партії Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, обидві ці політичні сили активно підтримують різного роду рішення для виділення фінансової допомоги, для виділення військової допомоги, для допомоги нам на міжнародній арені, я маю на увазі дипломатичної допомоги. Тому тут я не думаю, що для нас є якась додаткова загроза або додаткові можливі якісь виклики. Насправді зараз ці дві політичні сили, вони конкурують одна з одним, хто більш раціонально буде допомагати Україні. Для того, щоб і ми з одного боку швидше перемогли у війні, і з іншого боку, щоб не зробити надмірні витрати, як вони це в себе позиціонують. Хоча насправді будь-які витрати на підтримку України не можуть бути надмірними. Вони усі будуть недостатніми. Це з нашого боку. Так. І ми маємо робити все для того, щоб нам більше допомагали. Як демократи, так і республіканці. І, зрештою, вся ця конфронтація останніх тижнів, вона базується на тому, що наступного року Сполучені Штати Америки входять вже повноцінно у період активної виборчої кампанії і безпосередньо виборчого процесу. Це багато на що впливає, на жаль. І чого ж нам слід очікувати від наступної передвиборчої кампанії? Вона буде агресивною? Досить складно сказати, чого нам очікувати від наступної виборчої кампанії. Я все ж таки прихильник дивитись не на те, що політики говорять під час своєї виборчої кампанії, а що вони насправді роблять. Для підтримки України зробила багато як республіканська адміністрація, так і демократична адміністрація. І не можна їх тут порівнювати. Єдине, що я можу тут сказати, що ось остання стратегія національної безпеки Сполучених Штатів, яка ухвалена якраз Байденом та Харріс, вона виглядає як така, яка може допомогти нам перемогти у війні та одночасно збільшити, посилити позиції України, Сполучених Штатів і загалом західного цивілізаційного блоку на міжнародній арені. В чому моя пересторога? Ми мали досвід виборів у Польщі, вони були доволі маніпулятивними, заяви кандидатів. Скільки заяви? Чи буде така сама історія в Сполучених Штатах? Чи буде Україна в їхніх слоганах використовуватися для певних маніпуляцій, перетягування електорату з одного на інший бік? Як дуже правильно сказав Кирило Буданов в одному зі своїх інтерв'ю, що не треба звертати увагу на те, що говорять зараз у Польщі до дня виборів. Угу. Через те, що в Польщі Україна – це, відповідно, Волинь та зерно. І це дві теми, на яких різні політики будуть так чи інакше спекулювати. Угу. Але після дня виборів справжня, реальна політика цих держав, вона все одно буде на підтримку нашої держави. Так чи інакше.
Добре, цікаво. Тобто, хто б не прийшов до влади далі, ну насправді це ще так далеко до виборів у Сполучених Штатах. Просто воно мене аж зачіпає. Я не починаю про це думати і починаю вже хвилюватися, аби вони залишилися без допомоги. Стосовно цих 100 мільярдів, які хоче президент Байден, аби виділили для допомоги України та Ізраїлю, коли це питання буде вирішено? Я так розумію, що найближчим часом, як тільки буде обрано спікера, це питання винесуть на розгляд і одразу зможуть перейти до його ухвалення. Ну, а далі там певний процес для того, щоб воно вже реалізовувалось. Але я впевнений, що це буде, як кажуть, незабаром. А наскільки вірогідно, що ось цей новообраний спікер, можливо, почне якусь, ну не знаю, свою політику або якусь свою політичну гру і, наприклад, розділить питання військової допомоги Ізраїлю і Україні? Таке взагалі можливо? Ну, подібні історії цілком можливі, але я маю великі сумніви, що на подібні кроки хтось з політиків буде самостійно йти. Тобто це буде лише... Якщо таке і станеться, це буде якби впадати в загальну лінію партії, що навряд чи буде притаманно республіканцям. Я слабко собі уявляю, щоб зараз якийсь з політиків пропонував додатково сегментувати питання зовнішньої підтримки. Але знову ж таки, мова йде не тільки про підтримку України, Ізраїлю, мова йде також і про підтримку Тайваню. Є ціла низка ініціатив, які також необхідно буде голосувати депутатам. І їх необхідно розглядати також комплексно. Ну, от, власне, у американців тимчасовий бюджет до 17 листопада. Тут, в принципі, залишається не так багато часу. І їхні ж видатки теж, мабуть, залежать від призначення спікера і подальшого голосування за такі видатки. В них інша традиція бюджетного процесу. Тобто, якщо ми, наприклад, ухвалюємо бюджет на наступний рік, і якщо, наприклад, бюджет не ухвалений, тоді в нас відбувається асигнування, відбувається... виплата усіх видатків згідно з тих цифр, які були закладені у бюджет попереднього року. В Сполучених Штатах трохи інша бюджетна традиція. Це їхні особливості, так само, як і їхні особливості з державним управлінням. Я впевнений, що не треба на це сильно зважати, і це суто внутрішнє питання Сполучених Штатів. В них же неодноразово була умовна зупинка роботи уряду через неухвалення бюджету, шатдауни і тому подібна історія, вона для них, на жаль, притаманна. Але це є одна з особливостей їхньої політичної традиції, і ми можемо за нею тільки спостерігати. І от від Сполучених Штатів до країн Євросоюзу вони хочуть бачити Україну у своїй європейській родині. Таке заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час засідання колегії єврокомісарів. Високопосадовиця також відзначила прогрес Києва у виконанні реформ, необхідних для членства в блоці. Мене вражає, що ви змогли, можете боротися з повномасштабною агресією і водночасно глибоко реформуючи Україну. Це дійсно вразливе дуже. І історія вам покаже, що ви робите правильну роботу і ви на правильній стороні. Тим часом Reuters із посиланням на інсайдерів повідомляє, уже 8 листопада Єврокомісія опублікує звіт, у якому буде оцінка прогресу України в її заявці на членство в блоці. При цьому джерела інформаційного агентства кажуть, ймовірно, Київ отримає позитивну рекомендацію. Не виключають інсайдери додаткових умов щодо боротьби з корупцією та прав нацменшин. Останній пункт був заявлений Угорщиною. Що ж до рішення про початок офіційних переговорів про членство України в ЄС, його очікують на саміті лідерів країн блоку у середині грудня.
Таким чином, чи розпочнуться перемовини щодо вступу України до Європейського Союзу, питання залишається відкритим ще в цьому році, я маю на увазі. Тому що раніше, ще декілька місяців тому, ми говорили, обговорювали в цій студії це питання і проговорили, що важливо, аби вони розпочалися ще в 23-му році. Та чи встигнуть тепер? Одразу після того, як ми отримали рішення європейців про надання Україні статусу кандидата в члени Європейського Союзу, ми одразу говорили про те, що принципово, щоб перемовини безпосередньо про угоду про вступ України в Європейський Союз розпочалися ще у 23-му році. Це дозволить Україні, це може дозволити Україні стати рекордсменкою по європейській інтеграції серед усіх інших країн. І, в принципі, ми йдемо дуже гарними темпами, бо ми виконали усі ці 7 рекомендацій, які нам надавала Європейська комісія. Так, окремі рекомендації, окремі вимоги ми виконали номінально або рамково. Тобто ці рішення ухвалені, але вони ще не імплементовані. З іншого боку, ціла низка рішень, імплементація цілої низки рішень, вона входить до програми перемовин з Європейським Союзом під час безпосереднього узгодження вже договору про вступ, як, наприклад, антиолігархічне законодавство. Воно формує цілу додаткову реформу, яку нам необхідно буде проводити. Але це одна з глав майбутньої угоди про вступ України до Європейського Союзу, тому технічно ця вимога виконана. І я не маю жодного сумніву про те, що ми отримаємо схвальне рішення, і євродепутати нададуть зелене світло початку переговорного процесу. Добре. Що ж, будемо обов'язково чекати, коли цей переговорний процес розпочнеться. Зараз до іншої теми перейдемо. Минулої ночі росіяни запустили по Україні 11 шахедів. Сили протиповітряної оборони змогли знищити усі, проте уламки збитих дронів накоїли лихо на Хмельниччині. Зокрема, упали у Славуті та місті атомників Нетішині біля атомної електростанції. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та багато житлових будинків. По допомогу медиків звернулися 20 людей. Росія завдає повітряних ударів по Хмельницькій області четверту ніч поспіль. Тим часом в однієї з найбільших державних енергокомпаній «Центренерго» зараз багато проблем. Це і підготовка до опалювального сезону, і низький рівень ремонтної кампанії, і катастрофічний фінансовий стан. Про таке в ефірі Ukraine World News розповів голова Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України в 2019-2020 роках Олексій Оржель. «Центренерго» – це головний біль. Що з ним робити? Спочатку завжди була розмова про те, що ми маємо знайти ефективного власника для «Центренерго». Дуже довго ми говорили, що держава має якось впливати саме на сегмент теплової генерації і тим самим мати тут генерацію і робити якусь позицію щодо іншої компанії, яка також є на ринку, це ДТЕК. Вони займають досить серйозну позицію, але треба тоді знайти адекватного власника, який би навів би порядок на «Центренерго». Дуже велика проблема на рівні «Центренерго». Нема необхідної кількості палива перед опалювальним сезоном. Дуже поганий стан справ з ремонтною компанією. І взагалі компанія знаходиться у досить скрутному становищі, тому треба вже давно приймати рішення щодо «Центренерго». Але, на жаль, на сьогодні, зважаючи на те, що у нас є обмеження по логістиці доставки палива, у нас критична, не супер, критична ситуація, треба говорити правду. Це на державних вугледобувних підприємствах. До нашого ефіру на включенні приєднується Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. І з ним поговоримо про ситуацію на Хмельниччині і про проблеми державних підприємств. Вітаємо, пане Геннадію. Вітаю вас. Давайте спочатку про сьогоднішню ніч на Хмельниччині. От ми озвучили про те, що вже четверту ніч поспіль Росія завдає повітряних ударів по Хмельницькій області. Чи дійсно намагаються таким чином вразити або пошкодити ту енергетику, яка там знаходиться? От, зокрема, завадити якось роботі атомній електростанції?
Ні, ну я не думаю, що там хтось спеціально пуляє в електростанцію. Просто ці бляшанки куди летять, куди завгодно. Їх дуже важко спрямовувати туди, куди хочуть росіяни, тому і вони втрапляють в різні об'єкти, в тому числі і пов'язані з енергетикою. Тут варто зазначити, що на Хмельниччині достатньо велика кількість військових аеродромів, і це не секрет, і росіяни намагаються бити насамперед по них, але ще раз кажу, ну, не всі оператори дронів настільки досвідчені, якими вони є, наприклад, в Україні, тому щось там літає і кудись там потрапляє. Ви ж бачите, що 11 будинків щонайменше пошкоджено, адже ніхто не збирається, ну, я не думаю, що росіяни спеціально намагаються влучити в навчальні заклади, наприклад, там у школи на Хмельниччині. Хоча і це не можна виключати, тому що з їхньої логіки, якщо брати, керуватися їхньою логікою, то в кожній школі тут у нас в Україні здійснюється підготовка озброєних найманців афроамериканського походження. Втім, спеціальної цілі саме Хмельницька АЕС зараз немає. Крім того, варто зазначити, що будь-які ядерні об'єкти в Україні зараз захищені на порядок, якщо не більше, краще, аніж це було на початку минулого опалювального сезону. А те, що зараз було пошкоджено, ну, на жаль, не можна закопати під землю усі енергетичні об'єкти і усі повітряні лінії електропередач. І тому пошкодження так будуть. На жаль, це реальність, і ми маємо бути до цього готові. Енергетики готові до цього завдяки тим міжсезонним ремонтам, які були здійснені, зокрема Обленерго та Укренерго, мають запас потужності розподілу достатньо великий, в тому числі в Хмельницькій області. Пане Геннадію, а от говорячи про ту другу тему, яку ми озвучили щодо Центренерго, а наскільки така ситуація з нестачею вугілля, непідписаними договорами, поганим фінансовим станом, наскільки вона може додати проблем українській енергетиці, окрім того, що ми очікуємо ударів від росіян по об'єктам енергоінфраструктури? Ну, ця проблема не є новою. Те, що фінансовий стан Центренерго є незадовільним. Те, що більшість шахт, які перебувають в управління Міненерго, є збитковими, ну, це про це було відомо не лише до війни, але й до ковіду. Пропонувалися різні рішення, але ніхто, власне, зараз і тоді, і зараз не збирається їх вирішувати, тому що ці рішення є складними для реалізації. І вони є, ну, назвемо їми так, непопулярними, тому що потрібно буде закривати шахти, а соціальні програми для шахтарів, які будуть звільнені, і всіх, хто працює на цих підприємствах, досі не розроблені і адаптувати, і не адаптовані до кращих європейських практик. Тому, ну, потрібно щось вирішувати, але, ну, це може призвести до певних виступів тих же самих шахтарів. Тому, скоріше за все, це питання, як це було і рік тому, і 2 роки тому, і 3 роки тому, і 5 років тому, буде вирішуватися в ручному режимі. Так, проблеми можуть виникнути там з певними затримками, але я думаю, що за командою з Банкової чи з Грушевського все повирішують. Як ще раз кажу, це було і рік тому, і 2 роки тому, і 10 років тому. Тобто додаткових проблем це не спричинить під час опалювального сезону? Ні, зривом опалювального сезону будь-де це не загрожує. Чому треба закривати шахти, ви сказали, для того, щоб вирішити ці проблеми? Збиткові шахти, ну, вони от зараз дотаційні, їх, до речі, якщо свого часу ми підраховували це, якщо скласти докупи
усі кошти, які виділяла держава на підтримання оцих самих шахт, то можна було б звільнити всіх шахтарів, тобто всіх працівників цих шахт, і виплачувати їм просто так більше 10 тисяч гривень щомісяць. І це було б так само? І це шахти не працювали б, але і всім шахтарям виплачувалася б цю сума просто за так. Вони б могли займатися своїми справами при цьому. А як так може бути? Ну, як так може бути? Справа в тім, що будь-які збиткові підприємства, вони можуть бути збитковими на папері, а реально приносити дохід окремим особам чи окремим організаціям, які, ну, скажімо так, приглядають за цими державними чи майже державними підприємствами. Ну, наявність смотрящих ніхто не заперечує навіть в органах державної влади. Але, знову ж таки, для того, щоб рішення відповідні ухвалювати, потрібно, щоб була заінтересованість у ухваленні цих рішень. На жаль, у нас абсолютна більшість високопосадовців намагаються не чітко дотримуватися встановлених процедур, а обходити ці процедури. Тобто, якщо щось можна зробити за законом або щось за якимось іншим нормативно-правовим актом, то у нас вирощені 90-ми високопосадовці намагаються не дотримуватися цього законодавства, а обійти законодавство, домовитися, скористатися телефонним правом, скористатися, скажімо так, неформальними відносинами у владі. Ну і це все є наслідком всього цього, є ось такий незадовільний стан не лише Центренерго, але й багатьох інших державних підприємств. Зрозуміло. Пане Геннадію, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися, поспілкуватися. Дякую за роз'яснення. Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань, був з нами на прямому зв'язку. Така історія, насправді, дуже сумна. Час від часу вона спливає і, як правило, десь до початку опалювального сезону. Але, взагалі, збиткова шахта, я, чесно кажучи, не розумію. Ми ж користуємося тим вугіллям весь час. Я не розумію, чому шахти мають бути збитковими. Це ж просто якесь неподобство. Далі про ще одне неподобство будемо говорити. Найвищий представник Росії при ЄС Кирило Логвінов може бути шпигуном. Про це йдеться у матеріалі німецького видання «Шпігель». За даними журналістів, бельгійські безпекові структури підозрюють, що Логвінов працює на службу зовнішньої розвідки країни-агресорки. Там також не виключають, що деякі інші російські співробітники представництва також можуть таємно працювати проти інтересів Євросоюзу. Ба більше, бельгійська контррозвідка нібито закликала вислати Логвінова з ЄС. Утім, Європейська служба зовнішніх справ виступила проти. Там побоюються наслідків для своїх дипломатів у РФ. Водночас співрозмовники журналістів із безпекових структур не стали надавати конкретних деталей щодо ймовірної шпигунської діяльності Логвінова. Тим часом Кишинів заблокував 22 російські сайти. Відповідний наказ опублікувала Служба розвідки та безпеки Молдови. Зокрема, на території країни тепер недоступна низка веб-ресурсів федеральних каналів РФ. У наказі Росію називають державою-агресоркою, а інформаційну діяльність перелічених сайтів – джерелами онлайн-контенту, що застосовують під час інформаційної війни проти Молдови. От бачимо, що Молдова, наш найближчий сусід і країна, в якій також раніше розкачувалися, можливо, і зараз продовжують проросійські рухи, в якій сильні проросійські інтереси, вже визнає Росію державою-агресоркою. Чи можемо ми очікувати, з огляду на те, що стаються такі скандали, як з публікацією «Шпігель» про ймовірне шпигунство представника Росії при ЄС, чи можемо ми очікувати, що в ЄС будуть якісь такі схожі кроки? По-перше,
З початку повномасштабного вторгнення в Європейському Союзі з країн Європейського Союзу видворено велику кількість різних дипломатів Російської Федерації, яких підозрювали у шпигунстві або зв'язках з ФСБ. І це не новина, це відбувається постійно. З певною регулярністю різні країни відправляють російських дипломатів зі своєї території. І Росія висилала дипломатів іноземних країн. Це насправді абсолютно традиційна сьогодні практика і абсолютно нормальна. Єдине ненормальне, чому ці дипломати отримували можливість працювати у європейських країнах, адже вони мали також проходити додаткову перевірку. Ну, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що Російська Федерація використовує своїх дипломатів перш за все як шпигунів. Так було як за часів Радянського Союзу, так і за часів Російської імперії. Тому абсолютно не дивно, що нинішня так звана Російська Федерація використовує ту саму політику. То це не новина. З приводу рішення Кишиневу заблокувати 22 сайти, це продовження абсолютно правильної політики очищення європейських країн, країн цивілізованого світу від російських інформаційних загроз. Україна очистила свій простір у 2014 році. У нас були заборонені ці самі телеканали, в нас було заборонено мовлення низки російських мовників, в нас припинили транслювати нарешті вироблений у Російській Федерації пропагандистський контент, який не тільки там умовні шоу Соловйова, але й російські фільми, російські серіали, які також у собі несли і російські смисли. Знову ж таки, подивимося на умовний серіал «Солдати» початку цього сторіччя, початку 2000-х років. Він несе чіткі умовні такі ідеологеми так званого «руського міра», об'єднання всіх пострадянських республік в єдину якусь сім'ю народів, як вони це називають. І це, зрештою, призвело в Російській Федерації до збільшення, наприклад, кількості бажаючих служити в російській армії. Це змінило певне ставлення до російських військових та до російського воєнно-політичного керівництва у низці пострадянських країн, умовних країн колишнього соцтабору. І якщо ми навіть послухаємо саундтрек до пісні до цього серіалу, ми побачимо, що там закликають людей йти в армію, і одна зі строк цієї пісні говорить про те, що там цей солдат повернеться назад додому в орденах, але в ордени ж не видають просто за строкову службу. Ордени видають за участь у воєнних діях, за безпосередню участь у війні. Тобто ще тоді російське воєнно-політичне керівництво формувало цей моделювало майбутнє про те, що вони будуть воювати, їхні солдати будуть воювати. Тому подібний контент, звісно, його необхідно блокувати і всіляко вичищати. Дуже добре, що Європейський Союз як на рівні спільного законодавства, так і на рівні національних парламентів ухвалив необхідні рішення для того, щоб прибрати російських пропагандистів зі своєї території. У більшості випадках це вдалося, але поки що не всюди. І є окремі випадки, коли російська пропаганда намагається обходити додаткові обмеження і все одно впливати на європейських громадян. Але тут ми можемо привітати рішення Кишинева, що нарешті вони ухвалили також це необхідне рішення. Ну, є ще платформа YouTube, де взагалі майже ніяких обмежень, крім цензури, немає. Там можна викладати що завгодно, коли завгодно, кому завгодно. Але на території Європейського Союзу, наприклад, ви не можете подивитись проросійський контент, який фінансується безпосередньо країною-агресоркою. І
І це правильне рішення. Також було правильне рішення з боку взагалі адміністрації Ютубу прикрити можливість, заблокувати можливість російських федеральних каналів транслювати свій контент. Це було абсолютно правильне рішення, оскільки їхній державний контент, він тотально просякнутий пропагандою, та він поширює щонайменше мову ненависті та виправдовує російські воєнні злочини, що абсолютно неприпустимо у цивілізованому світі. Ще стосовно представника РФ, який може бути шпигуном. Чи достатньо підозр для того, щоб він позбувся цієї посади? Розумію, що його там в Німеччині не призначають, але чи можуть вони якось посприяти його усуненню з цієї посади? Чи... Ну, тобто цей резонанс, який прийшов у ЗМІ. Треба доведеного факту. Я вважаю, що спеціальні служби будуть проводити відповідну роботу, і вона не є такою публічною, як би ми хотіли, але результати цієї роботи ми точно з вами побачимо. Добре, що ж, пане Сергію, наш з вами ефірний час вичерпується. Дякую вам, що знайшли час завітати сьогодні. Давно з вами не бачилися, вже чекаємо на ваше повернення. Сергій Бойко, політичний консультант, був гостем другої години ток-шоу «Код інформації». Спасибі.